Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Лялька-мотанка є символом української духовності. Це одночасно оберіг і безпечна іграшка. Отож, як її створити? Сьогодні ми дізнаємося у прямому ефірі з Яною Соколовою, художницею, яка дуже багато вже створила ляльок-мотанок, провела майстер-класів безліч. І сьогодні в нашій студії. Яночка, дякуємо, що прийшли. Раді вас бачити. І навзаєм, будемо вам створювати гарну ляльку. Але спочатку хотілося б дізнатись, що є лялькою-мотанкою, звідки ось таке історичне походження і що зараз вона являє собою, і чому вона стала просто надпопулярною у війну в Україні. Останнім часом. Це дуже важлива тема. Лялька-мотанка там бере своє походження. Ну, якби, по-перше, це якби вона в себе втілює образ якби, ну, божества жіночої статі усіх матерів. Тобто вона якби втілює предків по жіночій лінії. Берегиня. Так, це берегиня. І вона була раніше, там десь в Трипільський час, це була так якби з глини, така безрука форма, яка була на алтарі, яка якій поклонялися. А потім, ну, вона ця форма цієї ляльки, ну, а може і в той час, вона також являлася завжди іграшкою для дітей, і не тільки для дітей, бо що стосується фольклору, то все ігри ума дорослих. От, і завжди вона являлася оберігом, якби. Чому це важливо зараз? Тобто, коли почалася навала у 14-му році, почалася війна, і почали закидувати таку інформацію вороги, що хто ви такі? Ну, ви ніхто, там 250 років вас ще не було, такого государства не існує, коріння не існує, нічого, ви просто перекоти поле. Усі почали згадувати, що ж таке є коріння, ну, що таке є традиції, ну, якби повертатися до корінь своєї культури, ну, щоб знову там той, хто не знав, обрести, ну, якби повагу до себе, як, ну, нації, яка має право на життя. Лялька-мотанка настільки відома у світі, українська наша лялька, про неї багато говорять, її пробують створити наново, так як зараз. Угу. І вона в сучасному вигляді має таку ідентичність з тією лялькою, яка колись була, яку ми бачимо ще з тих історичних відомостей, які збереглися. І ми розуміємо, як взагалі створювалася лялька-мотанка. І ось коли вже почали дивитися, як же створювати цю ляльку, то звернули увагу, що насправді не використовували таких допоміжних засобів, які можна було використати для створення будь-чого, там, посуду, наприклад, чи щось іншого. Так, тобто вона використовувалася з тих клаптиків, які залишалися, так. І ось цій жінці, ну, переважно жінки їх створювали, нічого так, звичайно, не звичайно. Залишалося, як просто її змотати, скрутити, зв'язати на швидкоруч. Так, швиденько. Тобто це така найшвидша іграшка для дитини. Бували різні ляльки, отакі скручені, ну, на швидкоруч, аби воно, ну, мало що гратися. А бували такі, що їх робили спеціально, ну, якби традиційно, були традиції для якихось, ну, скажімо, обрядів там дорослих. От, тобто, коли йшла свадьба, весілля, у дорослих звали дівчат, у яких були такі лялькові сундуки, і вони з цими ляльками проігрували оце, як вони зустрічаються, там якісь там, може, препони, там дракони, ну, щось якісь, ну, як у сказках. Тобто програвається якась сказка, і гарний кінець, і жили вони там до скінчання віків. Там, тобто були такі ігри, так? Так. Перед важливими подіями. Так, і те, ну... Дорослі люди гралися, але то вже такі трансформаційні, мабуть, ігри. Так, це якби трансформаційні ігри, тобто коли йшла весілля, діти програвали оцей щасливий
ну, якби сценарій. Uh-huh. Тобто вкладали в це все свою увагу, ну, і побажання на найкраще, ну, тих для молодих. І створювали ж ляльку, так? Так, я так розумію. Це була весільна лялька. Так, і окрім того, що це несе з собою це лялькомоцтво, не тільки там обрядову якусь ігрову функцію, це ще дуже гарно, ну, якби дуже екологічне заняття, бо ми не викидуємо якісь старі речі, а ми їх використовуємо. Бувають там гарні, красиві речі, і з них там жалко робити ганчірку. Тобто, зараз ми маємо дуже багато фабричних тканин, але років 100 назад майже усі там 200, всі тканини, які були вдома, вони майже усі там, ну, робилися своїми руками. Так, і це вже, ну, якби, ну, це великий енергетичний вклад. От, ну, те, що ми зараз люди там почали звертати увагу до там енергетики, то це, ну, усіляк, ну, і можна прочитати там в інтернеті про якісь ритуальні речі. Якщо ти хочеш зробити оберіг, ти должен його робити своїми руками, там, і вкладати якісь, ну, позитивні там думки, там, молитви. Так, ось. За допомогою цих ляльок можна вирішувати безліч життєвих справ. Ось так кажуть деякі лікарі. Ми сподіваємося, що ми на це маємо якийсь вплив. Ми хочемо, ну, мати благотворний вплив, і ми, ну, щось робимо для цього, думаємо. А, Яна, ну, давайте будемо, мабуть, і створювати, і спілкуватися, так, так. Тому що ми не встигнемо зробити ляльку. Я хотіла ще показати, як вони виглядають. Це авторське ваше бачення, а ви, може, тим часом якось будете вже її створювати, так, потихеньку. Ну, от таке авторське бачення, так, ляльок. Є назва цієї ляльки, ось, яку ми бачимо? Ну, так конкретно назви у неї немає, але є, ну, якби така, це недоробка, це ми робили на майстер-класі, якби це зразкова моя. Там моя учениця зробила свою, а це я робила зразок. Тобто це форма, яку я, ну, трошки сьогодні ми поробимо. Це коли береться, робиться от ось так, така голівка кругла, угу, просто змотується, скручується, там що завгодно. У неї така витончена форма дуже у цієї лялечки. Дуже гарно. Така вона, бачимо, що так, витончена вона... фігура така гарна. Ну так, така панна, панна. Угу. Бачите, як можна образом створити вже ту ляльку, омріяну нами, яку хотілося би потім бачити і якою милуватися. Можна і гратися, а можна і поставити її як оберіг, наприклад. Так, так, вона дуже прикрашає інтер'єр, це дуже оригінальне. Ниточки ви відрізаєте, а ось я пам'ятаю, і шиєте щось, а я пам'ятаю, що деякі митці взагалі не використовували цього. Коли ми, ось, до речі, повернемося до цієї форми, якби я використовую голку і нитку, ну, тобто відрізаю, коли я вже її вдягаю. Коли я роблю саму основу, таку, якби, вона схожа на ангелика, на душу, то не використовую, як цього, голки. І я зараз же ж не роблю якусь обрядову, я зараз, ну, показую. Тому я прискорюю процес. Ага. А якщо ми робимо щось дуже таке, ну, вкладуємо якісь побажання, ритуальну річ, то можна там і нитки рвати, і нічого там не різати. Угу. Але я, ну, підходжу до цього як до виду мистецтва, виду традиційного мистецтва. І тому можна все, так? Так, як художник я до цього підходжу. Коли якісь ці свята, я можу зробити щось ритуальне, там, в гарний день, там... Ну, це працює, так, на вас? Ви вже помічали? Я сподіваюся, що працюю. Я не те, що там дуже слідкую за результатом. Але створюєте з надією, так? Так, звичайно, звичайно. А я зараз ще покажу інші лялечки, які у нас тут є в студії. Хотілося б справді, щоб ви теж бачили, як це виглядає. Ось така, бачимо, гарна. В неї така зачіска, як у Яни сьогодні. Такі. О, дякую. Дуже, дуже гарні, але в неї кісники, а у вас стрічечка з такими квітками. Дякую. Це, до речі, лялька, я її зробила, у мене були такі джинси чорні, оце штанина. І я її зробила, і якось подарувала пану Сергію Олієвиковикі.
Ось, до речі, його чудові пташки. Угу. Теж в стилі народної творчості дуже гарно вони виглядають. Так, він їх там робить, продає. Угу. Це... І я йому подарувала, а оце, цю зачіску, до речі, це він її причепив. Він придумав, він, ось як. Він... Ми знаємо, що українці, талановиті українці створювали ось такі іграшки, бачимо, що вони трохи грубуваті, такі грубші, але це такий стиль. Це мінімалізм, наприклад, якщо взяти японське мистецтво, там це доведено до совершенства, щоб, ну, як це... Ну, тут теж ми бачимо такі гарні форми. От як можна помітити, що це пташки, так, що це пташка, а це, ну, я не знаю, навіть якась інша тваринка. От хто то, Яна? Ну, це, до речі, оце іграшка хто? Для дитини. Це усе пташки, але вони дуже мінімалістичні. А як називається пташка оця? Оця, ця схожа на ту, яка на кльоста. У нього теж такий хохолок, угу. Який, ну, їсть ці кедрові горішки. Дуже гарні пташки, ну так вони є. І вони схожі дуже на дитячу творчість, бо дитяча творчість, особливо спочатку, вона теж абстрактна. Яна, а що це таке? Тут ми бачимо, справді, цікавий дуже варіант вашої авторської ляльки. Так. Тут такий політ фантазії, я би сказала. Так, так, так. Вона така зелена, як, ну, як квіти, як зараз, ну, кольори у природі є. Тобто, на дерево схоже. На дерево. Це теж, якби, спосіб. Це от один спосіб, а це інший. Це просто скручується, якби, такий стовпчик. А потім вже намотуються. І вона така більш архаїчна, бо у неї немає ручок. Угу. Ну, як у цієї... Ну, простіша. Там... Це давнішня, мабуть. Вона раніше з'явилася, так? От ви вивчали взагалі історію, так, появи цієї ляльки? От які з них були спочатку, які потім, які вже до нашого часу дійшли? Спочатку, ну... Ті, що до нас дійшли, у небагатьох є ручки. Тобто вони такі, якби, безрукі мадонни, угу. Трипільські, глиняні. І багато дуже різноманітних форм. Не можна сказати, що це якась одна форма, там, і ляльку там можна робити якось отак, а по-іншому не можна. До речі, тих там методів, які використовують примотанні, там, що можна, що не можна. Коли я щось роблю, намотую, то я намотую там, від себе. Ага. Якби. Тобто є якісь правила, як можна виготовити ляльку. А от зараз, оце вже етап, ми вже зробили голову, так? Зробили вже ніжки, можна сказати, і ручки. І тобто це ручки. Ось таке, ручки. Тобто будуть. Оця форма, яка всередині, ось це рукава. Можна з цієї форми зробити просто ангела. Ну, так прив'язати, і будуть так, ручки. Так, це сама простіша форма, і вона, ну, і якби це, ну, можна назвати це душею, яка усередині. А потім вона вже намотується зверху, вдягається. Угу. Я думала... Ян, привіщайтесь, будь ласка, пийте наш фреш. Я хотіла ще запитати з приводу тієї голови, як вона, чим вона наповнюється. Це дуже важливо. Чим буде наповнена голова самої ляльки? Можна туди щось вкласти, якісь, ну, якщо ви робите оберіг, можна туди насипати трошки якихось трав, там, угу. Лаванди. Можна покласти ладан, чи ще щось, ну, священне, якщо ви хочете, ну, зробити там оберіг. А є зерна. Я теж багато бачила таких ляльок, які виготовляють і сиплять туди зерно, так. Насіння, і потім скручують, і така голова виходить. А можна, щоб вона навіть проростала, і тоді буде так, як волосечкою. Прикольно, робити. так, можна. Насправді можна є завгодно. Безліч варіантів. Сьогодні ми показали саме такий, ну, я думаю, що хто захоче, то й може доробити. Тобто ми ось ці ручки прив'язуємо. Приходьте на мої майстер-класи. У вас майстер-класів, до речі, дуже багато. Я так бачила, що ви постійно займаєтеся з дітками-переселенцями, з дорослими людьми, які приїздять до нашого міста. І ось постійно, на постійній основі люди вчаться, так, і знають, що потрібно робити. А я хотіла, з різними. Хто до мене приходить, з тим і працюю. Ось.
Це арт-терапія, на ваш погляд, вже звичайно, зараз? Звичайно, усе, що приносить задоволення, усе терапія. Ось так. Можна. Яна, ну давайте я покажу вже ті заготовки, які можна показати, щоб люди розуміли, що їм робити далі. Голову і ручки ми скрутили. Наступний етап – це що вже зробити далі нам потрібно? А потім ось на цієї ляльки це видно. Ой, вже зроблено. Це зроблено, тобто береться ось такий шмат, тобто оце квадрат та оцей так, кулька. І потім береться такий шмат, і це якби перша оця спідничка, сама нижня, на яку ми вже можемо накручувати, там, вдягати її. Як нам захочеться, так, як нам захочеться. Нам до вподоби буде. Там, наприклад, ось такі там шматки, це старий цей килимок, це може бути там плахтою. Угу. Ось сюди. Там якісь потім. Я роблю ще ось такі форми, це прикраса на голову. Там. Угу. З ниточок можна робити, можна стрічки використовувати. Так, усе, що завгодно. Ось так може прив'язуватися, ось так можна робити квіти на голові. Ось бачите, як це виглядає. Дівчина так. буде така з білою голівкою, як Янгелик. Ну, от в неї будуть ручки. Угу. Ось така лялька. Це я зробила зразок, ми робили у музеї. Точно по такому зразку з дівчиною, точно таку ляльку. Ось. І ось такими квіточками. Ну так, справді, ось можна вже завершити на тому, що ми показуємо з усіх боків ось цю лялечку. Бачите, у неї є гарний вінок, у неї є стрічки, гарна фігура. Вона з усіх боків така, але вона лялька-мотанка наша, українська. Подивіться, як вона виглядає зі зворотнього боку. Її можна десь почепити, можна на неї милуватись, дивитися. І саме з такою лялькою ми розуміємо, що ми українці, і наша ідентифікація вже є на багато сторіч. Ми знаємо, що так було, що так було в трипільській культурі, і так залишається нам і зараз. Нам це цікаво. І ми можемо використовувати цю ляльку в інтер'єрі, можемо дивитися на неї, а можна гратися. Це так, безпечна так. іграшка усе, для діток. І дуже екологічна. Яна Соколова, художниця, сьогодні була в нашій Дякую. Студії, показала, як це виготовляти, як створювати ляльку-мотанку. І ми бачили, скільки варіантів авторської розробки може бути у використанні саме такого методу ляльки-мотанки. Це клаптики, це нитки, які зав'язують ці клаптики, і потім виходить отака гарна лялька. Дякуємо, Яна, вам, що ви прийшли сьогодні до нас. Дякую а ми вам. Зустрінемося за декілька хвилин.